І ситуацію на ринку пального докладніше ми обговоримо із Олексієм Устенком, народним депутатом, членом Комітету Верховної Ради із питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Олексію, я вас вітаю. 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 Отже, ціни на бензин на АЗС на черговому максимумі. На вашу думку, де головна причина? Бо от щойно був сюжет, і там дуже багато цих причин називалося. Що ви думаєте з цього приводу? Що коїться на ринку? Дивіться, саме перша причина – це те, що в нас змінилася логістика. Те, що раніше заходило, наприклад, залізною дорогою до початку війни, на сьогоднішній день воно заходить автотранспортом. Тобто більша частина палива, яке ми завозимо, і бензин, і автогаз, і дизельне пальне – це саме автомобільний транспорт. Що стосується цін? В принципі, ціни закупівельні, які наші основні контрактери, ті, в кого ми закупаємо паливо – це Румунія, Болгарія, є трошки Прибалтика, ну і зовсім небагато Польщі. Є інші країни, є, наприклад, там і Чехія, і Словенія, ну, але в цілому найбільше такі Прибалтика, Румунія, Болгарія. І ціна, яка в них там, плюс ціна розмитнення акцизів в Україні складає вже приблизно 44-45 гривень, це на минулий тиждень. Але давайте не забувати, що є логістика, тобто паливо, яке автоцистерна витрати для того, щоб поїхати і забрати паливо. Потім там заробітна плата водія, який там теж водії користуються величезним попитом, їх не вистачає на ринку, тому що в момент автовозів, бензовозів і там газовозів стало дуже багато. Тому тут проблема, вона в цілому більше в глобальному здорожчанні нафти на світових ринках. Що буде далі з котируваннями? Якісь песимістичних прогнозів я не робив, що нафта буде летіти вверх в ціні, що буде ціна 150 доларів. Тут все ж таки будемо сподіватися, що, наприклад, та сама Саудівська Аравія, вона збільшить видобуток. І та угода, яка мала бути між странами-учасниками країни ОПЕК, вона відбудеться, вони збільшать видобуток, і навпаки ціна на нафту буде зменшуватися. Що таке нафта? Да, нафта – це продукт, на який, з якого потім робиться паливо, а паливо – це, безумовно, і така рушійна сила для економіки. Чим дорожче паливо, тим гірше розвивається економіка. І це стосується абсолютно всіх країн, тому що, наприклад, і Китай, по прогнозам, в цьому році не виросте так, як він ріс кожного року. Не виростуть країни Європейського Союзу, не виростуть там інші азійські країни. А безумовно, ціна велика на нафту, вона теж буде спровокувати такий менший рост світової економіки. Тому тут, я думаю, що, в принципі, для всіх країн вигідна якась помірна ціна на нафту. Ну і давайте не забувати, що ще раз, що в нас буде ціна вища, ніж, наприклад, в Європі, рівно до того моменту, поки буде йти війна. Тому що, ще раз повторюся, наприклад, величезних там запасів наші трейдери не роблять, тому що це величезні ризики, зрозуміло, да, з яких причин, тому що країна-терорист Рефія обстрілює нашу державу. І друге, це, безумовно, логістика. Звичайно, наприклад, вести морем і вести танкерами було б набагато дешевше, ніж вести автомобільним транспортом. Але якщо одна з основних проблем – це логістика і така широка географія поставок, чи можна з цим щось зробити, щоб якось здешевити кінцеву ціну на пальне? Дивіться, в нас достатньо, тут це ж проблема в тому, що в нас весь імпорт і експорт до початку повномасштабної війни, він був зав'язаний саме на море. Тобто більшість товарів, які заходили, це стосується не тільки палива і товарів там, починаючи від ліків, закінчуючи там запчастинами на автомобілі, вони заходили морем. І саме дешева доставка – це саме по воді. Сьогодні логістика змінилася. Ми вивозимо дуже багато сільськогосподарської продукції не тільки морем, але і потягом. Потягом через західний кордон. Так само ми вивозимо там ті товари, які ми експортуємо, також через західний кордон. Так само ми і імпортуємо багато чого, саме ЖД
сполученням. Тому тут сказати, поки не буде перемоги, поки не будуть відкриті безпечно порти, щоб там можна було возити будь-які товари, до того логістика, воно, на жаль, буде дорожче. Ну, це стосується не тільки, я ж кажу, логістики по паливу, це стосується логістики абсолютно на все, починаючи там сільського продукції, сільського господарства, закінчуючи там будь-якими іншими деталями, продуктами харчування, ліками, ще чимось, тим, що закладається велика логістика саме на автотранспорт. Тому що автотранспорт, він самий мобільний, але він самий дорожчий. Пане Олексію, от те, що 1 липня в Україні повернули довоєнні податки на пальне, чи є взагалі цей фактор досі впливовим? І, можливо, чи не варто було б знову ці податки скасувати, щоб якось здешевити це пальне? Да, звичайно, є одною з причин, є повернення акцизів і повернення довоєнних податків. Але тут є питання в тому, що все, що ми заробляємо, весь наш бюджет ми витрачаємо на Збройні Сили. Тобто те, що нам дають міжнародні наші там, донори, партнери, ми витрачаємо на бюджет країни, те, що там платяться пенсії, соціальні всі виплати, ну і будь-які інші витрати. А все, що заробляє країна, воно витрачається на наші Збройні Сили, на війну. Тому тут питання було в тому, що ну, або здешевшувати паливо, або... ну, але тоді не хватало би, не вистачало би там певних видатків. Ну і плюс це була ще й умова МВФ для продовження кредитної лінії, це повернення на довоєнне оподаткування. Там було багато речей. Так само, коли не було акцизів, наприклад, у нас дороги, з яких грошей ремонтуються? Вони ремонтуються з грошей, які поступають від акцизів. Тому що акцизи поступають в дорожній фонд. Можемо казати, що в нас є стратегічні дороги, да, по яким там їде техніка, по яким вивозять наших поранених бійців, по яким просто користуються, якими користуються люди, безумовно, там потрібно робити планові ремонти, потрібно посипати ті самі дороги зимою, щоб на них не було ожеледиці. Ну і багато чого із того, що було факторами повернення на довоєнний рівень оподаткування. Все ж таки, я ж кажу, що єдина формула і єдиний вихід із ситуації, який буде, і як ціна може змінитися в сторону зменшення, це виключно збільшення видобутку нафти в цілому у світі. Тому що чим більше буде пропозиції, тим менше буде ціна. Ну, так, тому це правила ринку. Тут теж треба на це зважати. Тим паче, що в Україні вигідно не тільки із-за і нашої економіки вигідна там низька ціна на паливо, низька ціна на нафту. Так само давайте не забувати, що країна-терорист, більшість своїх надходжень в них якраз іде від нафти. Ми в сюжеті теж цей фактор називали. Я вам дуже дякую за те, що приділили нам час. На жаль, ефір не безкінечний і сплив наш час. Це був Олексій Устенко, народний депутат, член Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.